Привіт, хлопці та дівчата! З вами Макс, український канал по 3D-друку Чуча ТВ. І сьогодні ми продовжуємо серію уроків для новачків. В попередній серії я розказав, який 3D-принтер вам купити, якщо ви тільки починаєте свій шлях в цьому напрямку. По-перше, нагадаю, це принтер Мішка 6. Чому він кращий на сьогоднішній день? Бо в нього класна кінематика, досить якісна, гарна збірка. І саме головне, він приходить до вас повністю зібраний. Тому і всі тестування я буду намагатися показувати саме на ньому, щоб вам було простіше, зручніше та легше зрозуміти сам процес роботи в 3D-друці. Перший ваш друк. Як підготовити 3D-принтер до нього? Що треба зробити, що налаштувати, підлаштувати, щоб все було ідеально. І так, 6-й Мішка дійсно класний. Показав себе в роботі просто супер. Ви його купили, він до вас приїхав, ви його просто вийняли, поставили зверху ось такий подаючий механізм, прикрутили все по інструкції, все дуже просто. При необхідності натягнули ремені. Ремені натягаються дуже просто. Ось тут у нас є такі 4 заглушечки, ми їх просто виймаємо ось таким чином. І там у нас під шестикутник вставляємо 4 гвинти, які кріплять мотори. Зміщуючи ось ці мотори трошки ближче до центру, ми тим самим робимо натяжіння. Натягнули, притримали, зафіксували, заглушечки повернули назад. Все, у вас ремені натягнуті. Саме головне, щоб ремені були натягнуті максимально рівномірно. Тобто, щоб не було таке, що у вас один ремінь провисає, а другий натягнутий досить сильно. Це буде впливати на роботи кінематики, тому будьте в цьому досить уважні. В комплекті з заводськими принтерами, неважливо, це буде Мішка чи будь-який інший, китайці кладуть свій пластик. Він зовсім не підходить до роботи, просто гівняний. Тому його просто викидуємо і навіть не намагаємося з ним щось робити. Повірте, я все викинув, що в мене приходило. Потім заходимо на сайт український, наприклад, монофіламент, або 3D-філамент, або 3D-пластик, та будь-який український виробник вам підійде. Звісно, є і виробники, які мені подобаються більше. Ну, наприклад, той же 3D-філамент, тому що в нього і пластик досить якісний, наприклад, петч-пластик, і пила непогані, та й інші пластики. І саме головне, він досить дешевий. Набагато дешевший, аніж його конкуренти. Тому всім рекомендую. Але якщо ви хочете отримати дійсно перший друк, якісний, гарний, приємний, купіть або той же Plexivile, вони вийшли вже на виробництво і роблять його в Польщі, або той же навіть польський пластик Devil Design. Від компанії 3D4U вони експортують цей пластик в Україну. Також посилання можете знайти під відео в опису. Справа в тому, що ці пластики від Devil4U, Справа в тому, що ці пластики від Devil Design та Plexivile, вони найлегкіші в роботі. І для новачка це буде найкраще. І вони гарно досить просушені. Але незважаючи на те, які б вони не були просушені, всім рекомендую. Якщо ви отримали новеньку бобіну, просто візьміть її і покладіть в ту ж саму, наприклад, духовку, якщо у вас немає сушилки для пластику. Такої, як, наприклад, Sunlu, що там десь в куточку в мене стоїть. У мене є огляд на неї, подивіться на моєму каналі. Як ви бачите, перед тим, як запустити 3D-друк, вам потрібно дуже багато нюансів врахувати. Сушіння пластику – це один із головних нюансів, бо від того, чи буде мокрий чи сухий пластик, буде залежати, який кінцевий ви результат отримуєте. Особливо це буде виявлятися на тоненьких деталях, де нависаючі там тонкі якісь моменти чи підтримки. Це все буде виглядати дуже-дуже страшно, якщо буде мокрий пластик. І так, при яких температурах треба сушити, наприклад, пила-пластик. І так, що таке пила-пластик? Це саме екологічний пластик, який тільки може, бо він робиться, по суті, з кукурузи. Тому він не виділяє ніякої токсичної речовини при роботі, при нагріві. На відміну від інших, самий твердий в лінійці всіх майже пластик. До речі, шановні глядачі, на моєму каналі є списки відтворення, тобто плейлисти, в яких і розташовані відео, наприклад, по тестуванню тих чи інших пластиків. І там ви можете знайти якраз тестування пила-пластику. Ви побачите, що він один з найміцніших. Єдиний мінус даного пластика в тому – це температура. Температура деформації пила складає 55-60 градусів.
Але ще залежить від товщини вашої деталі. Якщо вона товста, то ця температура може складати і 70 градусів. Якщо тоненька, то вона вже при 55 може деформуватися. Тому пила використовують саме для друкування різних там статуеток, різних деталей, які потім будуть ще оброблюватися. Наступний пластик, який вам може сподобатись, це PG-пластик. Це щось універсальне, середнє, золота середина. У PG-пластика, на жаль, міцність, твердість нижча, ніж у пила. Відсотків десь на 20-30, і він менш екологічний. Але все рівно дозволяє друкувати в кімнаті при гарному провітрюванні. І на відміну від пила пластику, яким найлегше друкувати будь-які деталі, PG-пластик знаходиться на другому місці, адже він більш в'язкий. Він тягнеться на відміну від пила, він не такий хрупкий. І він досить гігроскопічний, набирає вологу. У вас будуть різні пузирі на моделі, пластик буде стріляти при друці, або, наприклад, у вас будуть таке волосся по деталі. Це якраз і відбувається завдяки вологості, якої набрав ваш філамент. Та перевага такого пластика полягає якраз в тому, що він витримує більші температури. Температурна деформація вже починається від 70 градусів. Якщо це тоненькі деталі. Якщо товсті деталі, то це може 80 і навіть до 90 доходить. Тому він і є більш універсальним в друці. На третьому місці стоїть високотемпературний філамент, такий як АБС. Найдешевший матеріал, сировина для виготовлення деталей. Але в нього є одне але. Він не екологічний. Ні в якому випадку його не включайте в кімнаті, де у вас діти граються, чи ви знаходитесь. Вплив на ваш організм від АБС непоправимий, повірте. Я це проходив і я від нього відмовився. Я ним друкую лише дуже-дуже рідко. І, до речі, щоб ви розуміли, якщо подивитесь мої тести по тестуванню АБС, то він знаходиться на останньому місці по твердості. Він найслабкіший з усіх. І в ньому, чесно кажучи, я не бачу жодного сенсу. Лише його перевага перед всіма іншими – це температура. Він витримує температури деформації більше 100 градусів. А це і дає йому якусь перевагу. Але ми маємо розуміти, що АБС АБСу різні. І, наприклад, в того ж монофіламента виробника АБС більш низькотемпературний. Тобто він друкується при температурі 220 градусів. Якщо взяти АБС від Plexivile, то він високотемпературний, друкується при температурі 240 вже і деформується більше сотні. Тому треба розуміти, який філамент вам потрібний. Але є між ними різниця. Наприклад, АБС від Mono, він більш гнучкий, такий резиноподібний. Його майже ножем можна різати. А якщо взяти АБС від Plexivile, то він більш твердий. Як бачите, нюансів дуже багато. Для новачка цих трьох філаментів більш ніж достатньо. Є, звісно, і нейлони, і карбони, і наповнювачі, і так далі, і так далі, і так далі. Але з цим ви все вже ознайомитесь, коли вже почнете нормально друкувати, зрозумієте, що таке 3D-друк, зрозумієте всі принципи 3D-друку, всі нюанси 3D-друку. Ось тоді зможете перейти до більш складних філаментів. А поки що залишаємося на цьому. І сьогодні ми будемо працювати з PG-пластиком від 3D-філамента. Першим чином ми проводимо ось цю бобіну через спеціальний датчик закінчення філаменту. Даний датчик потрібен для того, щоб контролювати наявність філамента в вашій бобіні. Якщо відбудеться обрив, або, наприклад, у вас закінчиться бобіна, то, звісно, датчик вкаже вашому принтеру, що пластика нема, і він зупиниться. Після чого ви зможете додати нову бобіну, зарядити її, запустити, і він продовжить друк. Це досить зручно, особливо для новачків, якщо ви не розрахували щось. Це дозволить вам відновити роботу принтера. А значить, ви не втратите, наприклад, багатогодинну деталь, яку ви друкували там 10 чи 12 годин. Ви зможете її закінчити нормально, без якихось проблем. І, до речі, ось цей Мішка 6 гарно відновлює роботу при закінченні пластику. Далі заводимо через тефлонову трубочку в наш подаючий механізм. Обов'язково поставте такий шматочок тефлона, ось такий, бачите, відріжте, він буде у вас йти, скоріше за все, в комплекті. Для чого? Щоб легше було подавати пластик. І нічого ніде не терло. І беремо ось таким чином, я це роблю вручну, просто прокручую шестерню і подаю філамент до кінця. Але перш ніж запустити наш принтер, нам потрібно впевнитись,
що ось ця поверхня, наш робочий стіл, відкалібрований. І він стоїть правильно, не перекошений. Всі кути даного принтера правильно виставлені. І цим ми зараз з вами і займемося. Для початку включаємо принтер. Позаду є кнопочка. До речі, прошивка, яка стоїть в цьому мішці, мене повністю влаштовує. Я навіть не дуже і збираюсь переходити на нову прошивку від Marlin з кліпером. Чому? Тому що даний принтер друкує найшвидше з усіх, що в мене є. І навіть якщо порівняти з прошивкою Marlin, то, чесно кажучи, я різниці великої по часу не побачив. Ці барашки, якщо ми будемо прокручувати ось таким чином по колу, по часовій, якщо знизу дивитися, то таким чином ми їх будемо закручувати і опускати стіл. Якщо назад от будемо крутити, то ми навпаки розкручуємо і піднімаємо стіл. Голова у нас, ось ця голова, стоїть на місці. Тобто вона може рухатись лише по осям X і Y. Ось це у нас вісь X. Якщо в глибину, то це вісь Y. Ось так. Рухатись вниз чи вверх ця голова не може. Тому і калібровку столу ми будемо проводити відносно ось того нерушного сопла. Але давайте спочатку я розкажу, що таке голова принтера, з чого вона складається. По-перше, з подаючого механізму. Це механізм з шестернями та мотором NEMA, який займається тим, що подає ваш пруток в хотенд принтера. Що таке хотенд? Хотенд складається з наступних частин. Радіатор, який стоїть всередині ось цього корпуса, він обдувається спереду вентилятором, наприклад, 40х10 або 30х10, тобто охолоджує ось цю холодну зону, зону радіатора, в яку вставлений термобар'єр. Що таке термобар'єр? Це ось такий металевий елемент. Він може бути повністю стальний. Зачасту китайці ставлять стальні такі термобар'єри, або повністю з отвором скрізним 4 мм, і через нього проходить тефлонова трубка. Не рекомендую такі, якщо у вас стоїть в стоці, замініть, будь ласка, на ось такий титан-мідь. До речі, це одна із моїх розробок, і вона стала дуже популярною в Китаї. Майже в кожному магазині є титан-мідь бар'єри, як гладкі, так і фланцеві, різьбові. В даному випадку у нас використовується гладкий термобар'єр, як, наприклад, в цьому радіаторі. Він затискається двома гвинтами. Ось такий нагрівальний блок, в який вкручується наш термобар'єр. А з іншого боку стоїть сопло. Якщо використовується ось такої геометрії V6 нагрівальний блок, тоді ставиться сопло V6. Воно трошечки подовжене і розраховане саме під довжину такого нагрівального блоку. Перевага такого біметалічного термобар'єра в тому, що тут використовуються два різнорідних матеріали. Мідь, вона гарно охолоджується, віддає тепло, та титан, який гірше віддає тепло і не перегрівається швидко. Головна ідея термобар'єра полягає якраз ось в цій частині. Не в різьбовій, не в мідній, а саме ось цій. Це сама тонка частина. Товщина стінки іноді складає 0,1 мм. Це дуже тонка стінка. Завдяки такій тонкій стінці тепло від нагрівального блока, в який вкручений термобар'єр, не буде перегрівати. І у нас з'явиться гарний перехід між холодною зоною та гарячою зоною. Чим менший цей перехід, тим краще будуть відпрацьовувати легкоплавкі філаменти, такі як пила, наприклад, PG-пластики. Якщо порівняти ось цей нагрівальний блок і термобар'єр з оцією збіркою, то ми побачимо, що тут вони трошечки різняться. Давайте відкрутимо і подивимось. Це ми робимо ось таким комплектним шестикутником. Те саме ви зробите і на мішки шостими. Обов'язково вам рекомендую замінити, бо скоріше у вас буде в комплекті стояти ось такий нагрівальний блок і ось такий термобар'єр. Ми бачимо, що тут у нас отвір 4 мм під тефлонову ось таку трубочку. Є невеличке поглиблення, щоб вставити тефлон і в нас не було переходу. А потім йде маленький отвір товщиною 2 мм. Якраз під діаметр вашого філамента. Тефлонові термобар'єри, якщо чесно, відпрацьовують набагато краще з легкоплавкими філаментами, але в них є великий недолік. З ними важче працювати новачку, бо їх правильно треба налаштувати. Відео, як правильно зібрати з тефлоновим термобар'єром, ви побачите під відео ось там в тому куточку. Подивіться різницю в нагрівальному блокі. Це у нас МК8, стандартний нагрівальний блок, який ставиться на бюджетні принтера. А це вже V6. І, до речі, як ви вже помітили, він заглянцований, але мідний.
Зверху йде спеціальне покриття, яке не дозволяє окислятися міді, щоб вона не чорніла і зберігала гарні свої властивості, не налипав філамент. Перевага між ось таким силуміновим, навіть не алюмінієвим блоком і мідним полягає в тому, що мідь краще відводить тепло, у неї кращі технічні властивості. І саме головне, друзі, це буде важливо якраз і новачкам, і професіоналам, мідні блоки менше за все розкручуються, якщо ви працюєте 24/7, постійно без виключення. Ось такі силумінові блоки я вже викинув штук 20, а може 30 за минулі півроку. Тому що вони дуже швидко виходять з ладу. Вони саморозкручуються, потім їх починаєш чистити, проходити знову нарізаєш різьбу, але це ще розширює отвір, він швидше розкручується. І таким чином у нас блок виходить з ладу дуже швидко. Мідні блоки тримаються набагато краще, тому їх рекомендую. Єдиний мінус у даних блоків – це вага. Вони трошки важчі за ось такі силумінові або алюмінієві блоки. Ну, як я казав, по геометрії ось цей блок він вищий і вужчий, і на нього ставляться інші сопла В6. І даний блок має більшу пропускну властивість, аніж ось такий МК8, бо він вищий. Із-за того, що тут маленька висота, даний блок не вспіває прогрівати гарно філамент на великій швидкості. Якщо ви друкуєте, наприклад, не соплами 0,4, як тут МК8 стоїть сопло таке, бачите, спеціалізоване під такий тоненький блок. А якщо, наприклад, стоїть той же самий МК8, але сопло з більшим діаметром, не 0,4 діаметр, це стандартний діаметр, який використовується майже всі друкарі, а 0,6, 0,8, 1 мм. Щоб проштовхнути цей філамент з таким великим діаметром, треба, звісно, гарна пропускна властивість вашого блоку. А в нього вона маленька, на відміну від В6, який краще пропускає, бо він гарно прогріває і встигає прогрівати ваш пластик. Тому сюди можна поставити і 0,6 сопло, і 0,8. І при цьому друкувати на досить великих швидкостях. Але якщо ви, наприклад, поставили собі сопло діаметром отвора 1 мм та хочете друкувати з великою швидкістю, то вам краще тоді взяти ось такий нагрівальний блок. Нагрівальний блок вулканом. Подивіться, наскільки він вищий. Він вущий, але він вищий майже вдвічі. І завдяки цьому він дуже гарно прогріває сопло і таким чином прогріває гарно пластик. Причому сопла на такі вулкани, вони значно довші. І це ми маємо також враховувати. Та ще ми маємо розуміти, що якщо ви будете працювати, наприклад, з мішкою 6, то у нас корпус не може регулюватися, а обдуви філаменту знаходяться також стаціонарно на відповідній висоті. Тобто висоті, яка розрахована саме під ось такий нагрівальний блок. Тому, звісно, якщо ви поставите ось такий нагрівальний блок, подивіться, наскільки він буде вище і наскільки нижче буде знаходитися ваше сопло. А значить, і обдуви будуть дути вам прямо на нагрівальний блок, а не на деталь, як це потрібно. Тому, ставлячи той чи інший компонент, треба враховувати всі компоненти вашого принтера. Так як ми заговорили про обдув деталі, давайте поговоримо, як він працює і навіщо він потрібний. Ось з цього боку у нас стоїть вентилятор-турбінка, і з цього стоїть також вентилятор-турбінка 30х10. Або, наприклад, на оцій голові старого мішки 5 покажу, також досить гарно видно. Це обдув деталі. Така ж сама турбінка, але вона одностороння. У 6 мішки з двох сторін, і це краще, звісно. Ми бачимо, що дує вентилятор саме під сопло, де розташовується наша деталь, яку ми друкуємо. Так як матеріали мають різну температуру деформації, перегрів і так далі, звісно, нам потрібен для деяких обдув. Якщо ви використовуєте пилопластики, то обдув складає 100%, максимальний. Бо пилопластик, він низькотемпературний, він дуже сильно перегрівається. Тому, звісно, щоб він не плавилась у вас деталь, її треба обдувати. Якщо будете друкувати PG-пластиком, то обдув деталі ми ставимо десь приблизно 70%. Для АБС-пластику, в залежності від величини деталі, ми ставимо, звісно, і обдув 20%. Або повністю його відключаємо, якщо деталь величезна. А також не забуваємо, що для АБС-пластику треба закрити корпус повністю, щоб у нас вітер ніде не гуляв. Адже це буде також впливати на модель. Вона стане ламка, потріскається, тому закриваємо дверцята, надягаємо спеціальний заводський чохол, який йде в комплекті, і включаємо друк. Ми також маємо розуміти, що різні філаменти друкуються при різних температурах.
Якщо ви використовуєте пила-пластик, він може бути двох варіантів. Наприклад, китайський низькотемпературний. Його температура складає там друка 180 градусів або 190. Це досить низько. Якщо ви поставите 220, він буде просто текти. Тому треба правильно підбирати температури. І це ви також можете побачити на моєму каналі в спеціальному плейлисті «Списки відтворення». Температуру столу для пила ми ставимо 50 градусів. Для PG пластика температура друка вже повища. Це 225-235 градусів. Температура столу складає приблизно 65-70 градусів. Якщо взяти, наприклад, АБС пластик, то температуру столу ставимо вже більшу – 100-110 градусів. А температуру сопла вашого хотенда виставляємо 240-250, а іноді і 260, бо також є різниця в різних філаментах. Деякі будуть, наприклад, низькотемпературні, як моно, 220, а деякі будуть, як плексівайл, 245-250. Але не бійтеся, якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете зайти до мене в телеграм-канал 3D Help Чуча TV і запитатися. У нас більше 3000 користувачів, дуже багато професіоналів, які вам завжди допоможуть вдень і вночі. І так, будемо вважати, що ви все налаштували вірно, згідно моїх відеоінструкцій. Поставили правильно подаючий механізм, замінили термобар'єр та нагрівальний блок заводський на якісний біметал, тоді вже можете запускати в роботу. Звісно, можна запустити це все і на стоці, нічого не модернізувати. Але все ж таки раджу вам, друзі, зробити так, як я кажу. Повірте, це перевірено часом та моїм особистим досвідом. Тепер переходимо до калібровки столу. Як ми бачимо, у нас тут стоїть ось такеньке скло заводське. Називається ультрабаза. Це ось таке скло, зверху якого нанесен адгезив, що дозволяє краще триматися вашій деталі. І, звісно, нічим не треба мастити. Якщо у вас це скло вийшло зі строю, ви можете його замінити на звичайне скло від вікон 4 мм. Але пам'ятайте, що на голому склі друкуватися буде набагато гірше. Будуть відлітати деталі, тому треба використовувати спеціальний адгезив. Ось це, друзі, гарний адгезив 3D-лак від компанії 3D For You. Одесити, хлопці досить часто їх завозять в Україну. Дуже класний адгезив, повірте, працює на всьому склі майже з усіма матеріалами. Калібровку столу треба проводити при нагрітому столі. Справа в тому, що при нагріві йде розширення матеріалу. І, звісно, об'єм трошки збільшується. Також при нагріві стіл, а це ось така металева алюмінієва пластина нагрівальна, вона може не тільки розширятися, але й деформуватися. І, звісно, при робочій температурі столу, якщо ви друкуєте пила пластиком або PG, як ми зараз, температуру ви будете ставити 70 градусів. І при цій температурі має відбутися вся деформація ще до того, як ви запустите філамент. Якщо ви відкалібруєте стіл на холодну, а потім включите друк якоїсь деталі, він деформується і у вас зміниться висота між соплом вашої непорушної голови і ось цим столом, який може ось так, бачите, опускатися та підніматися. А це призведе до того, що перший шар, який буде надруковуватися, може бути або занадто товстим, або занадто тонким. І якщо він буде занадто тонким, то в такому випадку він просто розмаже оцю деталь по цьому столу, і ви її просто не відірвете. Буде дуже багато напливів, такі борозди, як перепахане поле. Якщо зазор буде занадто великим, то буде так називама бахрома, коли шари, які у нас робляться пошарово, бо це метод 3D-друку, вони не будуть між собою поєднані і будуть отак розсипатися, як лапша. І це призведе до того, що деталь просто відірветься. Звісно, нам потрібна золота середина, щоб шар був правильної висоти. Для різних філаментів, для різних температур він буде різним. І це ми маємо також врахувати. Про це також є відео на моєму каналі. Тому ми заходимо в меню принтера, заходимо температури, ось тут пресет, і виставляємо температуру столу 70 градусів. Це температура робоча для PG пластика, як я вам казав. Температуру хотенда ми не чіпаємо, друзі. Стол став гарячий, він деформувався, розширився, і тепер можна вирахувати правильну відстань від сопла до вашого стола.
в 4 кутках та посередині. Для того, щоб правильно відкалібрувати стіл, звісно, нам потрібна ось така бумага. Це самий простий спосіб, щоб це зробити. І до того ж досить чутливий. Товщина даної бумаги складає майже 1/10. До 1/10 достатньо для того, щоб відкалібрувати, наприклад, PLA пластик. А так як ми використовуємо тут PG пластик, то, звісно, такої товщини нам буде недостатньо. Треба трошки товще. Для цього ми просто беремо так от, поєднуємо 2 аркуші і отримуємо десь 0,18, 0,17. Ось так. Цього трошечки забагато, але просто будемо робити невеличке притирання. Тобто сильніше притирати сопло. І, на жаль, ідеальні точні розміри я сказати не можу, бо це все індивідуально. Наскільки ви будете сильніше притискати, наскільки ви будете важче чи легше рухати своєю бумагою. Це все індивідуально. Саме головне, орієнтуйтесь на кінцевий результат. Заходимо в Tools, вибираємо Leveling, і у нас тут 4 точки. Спершу нам потрібно вийти по осі Z в 0. Для цього ми натискаємо Z. Але ми маємо розуміти, що наш стіл буде підніматись до тих пір, поки не упреться ось цей рычаг підпружинений, ось цей кінцевик, і він не спрацює. Якщо ви замінили якісь комплектуючі, наприклад, поставили нагрівальний блок, який я вам порекомендував, або термобар'єр, там сопло, звісно, висота може трошечки змінитися. Міліметр, 2, може і 3, 4. І якщо ви поставите досить високий, то стіл упреться в ваш хотенд і не спрацює рычаг, і він буде постійно в нього бити, ламати ваш принтер. Тому, якщо ви щось міняєте, ви маєте перестрахуватися. Тоді в такому випадку ось цей рычаг ми викручуємо десь на міліметра 4 вверх, а може навіть і на 5, щоб він спрацював швидше, аніж сопло доторкнеться до вашого столу. Тепер можна натиснути вихід по осі Z. І ми бачимо, стіл у нас піднімається. Що тут у нас є зазор між столом і соплом, досить великий. Цей зазор ми можемо механічним способом повністю видалити, підкручуючи ось цей рычаг. Буквально там четверть чи 1,5 оберту, дивіться по ситуації. Краще перестрахуватися і декілька разів це зробити. Після цього знову натискаємо вісь Z, перехід, і він у нас знову відбувається від кінцевика. Дивимось, зазор став вже менший. І знову те ж саме робимо, підкручуємо. Як я казав, в цьому мішці досить проста калібровка, досить зручна, і тому я її однозначно рекомендую. Натискаємо першу кнопку, і він у нас переходить в перший куток, лівий, передній. В даному випадку, як я казав, для різних філаментів ми використовуємо різну товщину бумаги. Якщо це PLA пластик, то це 0,1, тобто один ось такий аркуш. Якщо ж у вас PG пластик, то треба використовувати 1,5. А у нас, на жаль, тут трошки більше, ніж 1,5. Тому вихід є. Просто беремо і тертя робимо трошки сильніше. Це ви всі самі зрозумієте, коли почнете працювати з цим. Тертя вже трошки більше. Переходимо на іншу точку. І ось тут тертя занадто. Можемо трошки змінити його. Спочатку відпускаємо, щоб легко, а потім до чутливості. Це робимо якраз 2 руками. Однією відкручуємо потихеньку, а другою трохи отак вводимо. Тим самим відчуваємо особисто, наскільки тертя збільшилося. Так само робимо і з іншими точками. Наприклад, для АБС пластика товщина бумаги має складати при легкому терті десь 0,22. Тому підбираємо більш товстіший лист бумаги. Звісно, в даній прошивці є можливість використовувати, наприклад, той же Z-Offset. Це програмне регулювання висоти по вісі Z. Але їм я майже ніколи не користуюсь. До речі, дуже важливий момент. Деякі хлопці скажуть, а чого так вийшло, що в мене я відкалібрував всі 4 точки, а по центру друкую деталь, а вона відвалюється. А справа в тому, друзі, що по центру у нас яма. Подивіться, якщо, наприклад, перевести сюди у нас з притиранням працює, то в центрі у нас прогин. І тому досить легенько бумага в нас ходить. Це значить, що зазор посередині буде більший.
а значить і прилипання буде гірше. Тому якщо ви друкуєте невеличку деталь, як я, наприклад, по центру, то в такому випадку я рекомендую трошечки Z-offset зменшити саме по центру в процесі друку. І це ми зробимо зараз, коли почнеться той самий друк. Звісно, в ідеалі би вирівняти саме ось п'ятою точкою даний центр. Просто припідняти його. Для цього можна просто зробити отвір в даній рамі столу з-під низу, нарізати різьбу і вставити такий закруглений гвинт, яким ви будете підпирати і таким чином піднімете трошечки центр. Це я вже робив в попередніх відео, ви це все бачили на інших принтерах. Бачимо, зараз пішов у нас в роботу принтер, подивимося, як він буде друкувати. Пішов друк, друзі, і ось подивіться, той самий ефект, про який я вам говорив, так названа бахрома, коли у нас шари між собою не поєднуються. Це погано, адже у нас деталь друкується майже в центрі, де великий прогин. Тобто калібровка в центрі у нас невірна, хоча б по боках у нас все добре. Це і є основна проблема. Нам потрібно що зробити? Зупинити друк і відкалібрувати правильно. Ось для чого потрібна ця кайма. Ось, дивіться, як бахрома. Бачите, розсипається. Це і є величезний зазор між соплом та столом. Цю проблему можна вирішити трьома способами. Перший спосіб – це підкрутити кожен барашек, вірніше трошечки відкрутити, тим самим підняти ось ці 4 кути. І тоді центр також підніметься. У нас зменшиться зазор і не буде такої бахроми, не буде розсипатися перший шар. Другий варіант – це ось цей важіль. Ми трошечки закручуємо, тим самим висоту його робимо менше, а значить і стіл підніметься трошки вище, зазор стане меншим. Таким чином ми отримуємо більш якісну деталь. Це простий механічний спосіб. Але це можна зробити, наприклад, і завдяки функції Z-offset. На жаль, вона не працює в процесі друку, лише тільки при налаштуванні. Заходимо в меню, Leveling, Z-offset, але спершу вийдемо по вісі Z повністю в 0, щоб відбилося в нас. Після цього заходимо в Z-offset, вибираємо 1/100 або 1/10. В даному випадку, мабуть, і десятки буде достатньо, щоб отримати нормальну відстань. Адже у нас досить величезний прогин посередині. Ось, будь ласка, хлопці, вже набагато цікавіше у нас іде друк. Вже нема таких зазорів, які були між шарами, але все ж таки можна зазорчик трошечки ще зменшити, десь на 5 соток. Так як у мене це чорнова деталька, я не буду її зупиняти, вже хай працює так. Бачимо, що на другому шарі вже включився обдув з боків, деталь обдувається. Деталь проста, тут немає нависаючих, тому і обдув тут має бути незначним. Подивіться на кайму, вона просвічується. Такого не має бути. Це говорить про те, що трошечки великуватий зазор між столом і соплом. Його треба ще знизити десь як мінімум на 5 соток. І тоді буде монолітна конструкція. Не буде розпадатися, не буде просвітлюватися. Буде гарна, цілісна геометрія. Так як я і казав, що ця деталь у мене чорнова, то в принципі я не буду її передруковувати, хоча вона друкується досить швидко, буквально за 5-6 хвилин. Це вже більш серйозна деталь, тут дуже багато нависаючих, підтримок багато. І нічого, дивіться, як гарно все у нас вийшло. Це в нас крило для нашого Kugo G-бустера. Я вважаю, що досить непогана якість. 0,28 у мене висота шару, досить великий шар, але при чому вийшло дуже класно. І хочу зразу сказати, друзі, що краще всього від'єднуються ось такі підтримки з кришою підтримок, про яку ми поговоримо вже в наступному відео, на 0,4 соплі. Як бачите, перший друк не такий вже і страшний. Головне правильно підійти до даної тематики. Правильно все налаштувати, підготовити ваш принтер до цього першого друку. Звісно, є нюанси, їх треба враховувати. Якщо будете правильно все робити, коригуватися моїми підказками, моїми відео, то ви все подолаєте і у вас все вийде. В наступному відео обов'язково розкажу, як користуватися слайсингом Cura, бо він самий розповсюджений, самий простий в роботі.
і, в принципі, перевірений часом. А на цьому я буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал та підтримати цей канал, бо я стараюсь для вас. З вами був Макс, до нових зустрічей і не забудьте, що під відео дуже багато цікавих посилань. Всім добра, бережіть себе!